Незабаром у Львові відкриють унікальну інклюзивну бібліотеку. Приміщення для неї ремонтують вже майже 3 роки. Розрахована вона на людей з вадами зору, і тут навіть буде спеціальний принтер, який буде друкувати шрифтом Брайля. В роботи вже вклали понад 2,5 мільйони гривень. Нині в бібліотеці зробили нову систему опалення і водопостачання та підключили світло. Також демонтували старі стіни і збудували нові. Відповідно до концепції також передбачена підлога з підігрівом, новий дах та вікна. Застосовані ознакування, стрічки, спеціалізована плитка, така, щоб незрячі або люди з порушенням зору орієнтувалися. Окрім того, закуплено вже, незважаючи на те, що проводяться тільки ремонтні роботи, спеціалізоване обладнання. Буде мінімум книг. Книги будуть в окремому приміщенні, так як в архівах стояти, що вони будуть відкручуватись, закручуватися. Тобто ми максимально звільняємо цей простір, щоб кожен міг тут пересуватися, чути себе добре. Коли саме відкриється інклюзивний простір, остаточно сказати посадовці поки не можуть.